друзі, я Лілія Малка, вітаю вас на своєму каналі. Буду дуже вдячна за лайки для моїх відео та підписку на канал. А також активуйте кнопочку дзвіночок, щоб першими побачити все, чим я з вами ділюся. Сьогоднішнє відео із рубрики DIY я буду переробляти цей старий витяжний світильник на новий під інтер'єр нашої спальні. У Пінтересті я побачила декілька ідей, як оформити світильник і спробую зробити щось схоже на ось цей варіант. Отже, розпочнемо. Каркас мого світильника буде дерев'яний, тобто ніжки, а для абажуру використаю шкіру і тканину. Отже, мені знадобиться дерев'яні брусочки, столярний клей, шпаклівка по дереву, використаю для захисного покриття ґрунтовку, шуруповерт, сверло на 3, сверло на 8, саморізи, викрутка, пилка, рулетка, олівець, кусачки, пласкогубці, наждачний папір, тканина, ножниці, екошкіра і рукавички. Для того, щоб переробити старий світильник на новий, його для початку необхідно розібрати. Абажур відкладаю на потім, буду його робити тоді, коли сохнути на шпаклівка та порозоповнювач. Для каркасу відрізаю 5 брусочків по 30 см. 4 брусочки будуть служити опорою, а у п'ятому зроблю отвір для того, щоб приховати шнур. Для нижньої хрестовини відрізаю 2 бруски по 20 см. Олівцем роблю мітки для випилювання від 8,5 см до 11,5 см. Посередині кожного 20-сантиметрового бруска потрібно вирізати заглиблення у половину товщини бруска. Мій брусок товщиною 1,5 см, то приблизно на 0,65 см я зробила виїмку. З'єднала бруски столярним клеєм та залишила підсихати на 15 хвилин. А через 15 хвилин вже можна прикручувати 4 30-сантиметрові брусочки до хрестовини. Спочатку сверлом на 3 я зробила отвори у місці з'єднання хрестовини та брусочків. Щоб нічого не переплутати, маркером обвела навколо отвору хрестовини і, притуливши брусочок, отримала ідентичну позначку отвору на ньому. Обов'язково пронумерувала ці паралельні з'єднання в отворах бруска та хрестовини. Потім сверлом на 8 зробила невеличкі виявки для того, щоб шапочка саморіза заховалася в брусок і при шпаклюванні не було видно цих з'єднань. Завдяки цим просверлюванням саморіз точно пройде в позначених місцях. Одразу прикручувати саморіз без заздалегідь підготовлених отворів не бажано, тому що брусочки тонкі, мої на 1,5 см в товщину, і саморіз може їх розколоти. Отже, знизу в мене хрестовина із двох брусочків по 20 см. Можна зверху також зробити таку саму хрестовину на 20 см, і тоді каркас буде у формі квадрата. Але я хочу надати йому трохи подібну форму, тому виріжу знову хрестовину з двох брусочків, але вже на 15 см. Так що проробляємо все те саме, але з брусочком на 15 см. Поки висихає клей на хрестовині, я спробую зігнути ці дротики на каркасі. Я не хочу, щоб форма абажура була надто витекла. Для того, щоб виготовити шаблон для викрутки абажура, я зробила циркуль із саморіза, нитки та маркера. Потрібно виміряти діаметр нижнього кола абажура, у мене він 23 см. Отже, від краю тканини я відміряла 23 см, зробила маркером нітку. На цю нітку поставила саморіз і від нього маркером промалювала півкола. Потім я виміряла діаметр верхнього кола, у мене він 9 см. Поставила саморіз на центральну нітку, нитку зменшила до 9 см та знову намалювала півкола. Викройка із екошкіри та тканини для внутрішньої сторони абажура вже готова, але приклеювати їх до цієї металевої конструкції я буду після того, як пошпаклюю дерев'яний каркас. Поки він сохнутиме, буде час для абажура. Зараз я підготую п'ятий 30-сантиметровий брусок, який буде по центру і виконуватиме маскувальну функцію для шнура світильника. У мене було сверло тільки на 20 см довжину діаметром 5 мм, тому довелося просверлювати брусок із двох сторін, щоб був наскрізний отвір. Незручно, але реально. Я відрізала металевий кожух зі старого світильника так, щоб абажур був на потрібній мені висоті.
Так як центральний брусок у мене буде вклеєний у конструкцію, то у ньому знизу я зробила отвір, щоб вивести шнур. Потім просунула крізь брусок шнур і вже приклеїла цей брусок до всієї конструкції. Нарешті вже можна пошпаклювати наш каркасик. Шпаклівка потрібна для того, щоб приховати саморізи. Ну ось, каркас я вже пошпаклювала і поки буде сохнути шпаклівка, я продовжу працювати із абажуром. Відкладаю тканину із каркасом за допомогою силіконового клей-пістолета. Спочатку зафіксовую клеєм до каркасу одну сторону тканини та роблю на ній надрізи для того, щоб можна було загнути тканину всередину. Щоб не утворилися складки, я буду паралельно по черзі приклеювати до верх та низ. Якщо приклеїти спочатку тільки верхній ряд, тоді на нижньому при поклейці будуть утворюватися складки. Постараюся звести їхню кількість до мінімуму. Все потрібно робити в натяжку. Зайву тканину в кінці відрізаю. Хоч я її розумію, що на внутрішню частину світильника заглядати не буду, але все ж таки старалася зробити більш-менш акуратно, тому там приклеїла тканину. Але і її не вийшло приклеїти так, як хотіла. Та нічого, вже інший світильник буду робити акуратніше. Абажур готовий, і я буду зараз затирати каркас. Каркас зашліфований, тепер одягаю різьбу, закручую. Я оголила всі дроти приблизно на 2 см, з'єднала дроти від патрона зі старого світильника із дротом, знайденим у гаражі. Він, до речі, був із вилкою. Всі дроти я старанно заізолювала. Нічого складного та математичного і є контакт. Та-дам! Потім я покрила порозоповнювачем, тобто ґрунтовкою, всю дерев'яну конструкцію і через 1.5 години газовою горілкою трішки затемнила дерево. А потім протерла вологою ганчіркою, щоб вирівняти колір. Отже, друзі, після 8 годин роботи, одного зламаного ногтя, одного порізаного пальця, я таки переробила старий світильник на новий. І вже не можу дочекатися, коли візьмуся за торше, коли можна буде закупити брусочки. Можна сказати, що мені обійшовся цей світильник безкоштовно, тому що всі матеріали вдома були. Але якби так все закупляти окремо, можливо, гривень 50-60 я б потрапила. Дуже дякую вам за увагу та перегляд. Пам'ятайте, все найкраще у нас тільки попереду. І до зустрічі у нових відео. Па-па!